Цього разу згадаємо чинного президента Порошенка. Разом з його проваленою з тріском обіцянкою досягнути енергонезалежності України за 2 роки. Обіцяв він це під час дебатів кандидатів у президенти. Якщо бути точним, то 10 травня 2014 року. Тоді він запевняв, що Україна дуже швидко стане енергонезалежною. І після того, як ведуча запитала, коли ж це станеться, він і оком не моргнувши відповів. Скоро. За 2 роки. На сьогоднішній день ми вже маємо реверс. І в випадку, якщо буде підключена словацька реверсна схема і Росія повністю перекроє газ, Україна здатна буде забезпечити себе газом. Але повністю енергонезалежною ми зможемо стати за 2 роки. Крім того, Порошенко зафіксував це у своїй передвиборчій програмі. А от вдруге цю обіцянку Петро Олексійович дав уже в ролі президента України. Відбулося це, до речі, під час виступу на економічному форумі у Давосі 21 січня 2015 року. Однак терміни він вже посунув. Уявити, що кілька років тому Україна споживала 70 мільярдів кубічних мільярдів газу. І дуже велика їх частина постачалася з Росії. Зараз ми скоротили наше споживання до 44. І я переконаний, що за 2 роки ми будемо абсолютно енергетично незалежними від Росії. Отже, виходячи з обіцянок Порошенка, Україна мала б стати енергонезалежною, якщо не в 2016 році, то вже точно в 2017. На початку 2016 року на прес-конференції президент Порошенко відзначив: надалі енергетичну систему України продовжують бути інтегровано до європейського єдиного енергетичного ринку. Вже тепер у Євросоюзі ми купуємо газу вдвічі більше, ніж отримуємо з Сібір. Тобто про повну незалежність від російського газу тоді ще не йшлося. Говорив про енергонезалежність і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман на 2-му форумі енергоефективного партнерства 12 травня 2016 року. І якщо колеги по минулому Кабміну зробили все для того, щоб переключити з російської труби на європейську, наше з вами завдання – стати повністю енергонезалежною державою. У нас достатньо наших ресурсів, достатньо наших можливостей, які дозволять нам бути абсолютно енергонезалежними. За тиждень під час години запитань до уряду Гройсман заявив, що Україна зможе стати повністю енергонезалежною лише за 3-4 роки. Тому встановлення ринкових, абсолютно відкритих і прозорих цін дає можливість подолати корупцію, дає можливість відновити українське газодобування і відновити українську незалежність. Ми можемо за 3-4 роки отримати повну нашу незалежність. Газову. Зрештою, одна з останніх заяв прем'єра про енергонезалежність з'явилася на початку січня минулого року, коли Гройсман написав на своїй сторінці Facebook, що держава сприяє розумному та економному споживанню тепла, допомагаючи українцям утеплитися за рахунок держави 2017 року. Впевнений, разом ми досягнемо повної енергонезалежності, зазначив він. Ну, всім би такої впевненості. Став лайк, якщо тобі також набридли невиконані обіцянки, та підписуйся, щоб точно знати, хто з політиків заслуговує твоєї довіри.